За тиждень до 31 жовтня, а саме в цей день святкують Хеллоуін, починається справжня гарбузова лихоманка. Пузаті жовтобоки всюди. Саме цей овоч став символом містичного свята, який народився за часів кельтів, а згодом поширився ледь не всім світом. Ну, саме слово «Хеллоуін» – це скорочено від «All Hallows Evening», що означає «Вечір всіх святих». І здавалося б, це трохи натякає на те, що в святах християнські корені. Але це не зовсім так. Це свято має язичницьке походження від самого початку. Тобто, власне, його святкували кельти, і свято називалося Самайн. Самайн – аграрне кельтське свято, присвячене переходу від літа до зими та збору врожаю. Кельти – окремі групи племен, які жили понад 2000 років тому у добу раннього заліза. Мешкали вони на території сучасної Європи – від Словаччини до Британських островів. У 8 сторіччі папа римський Григорій III взявся християнізувати Європу, в тому числі кельтів. Аби племена легше сприймали зміни, вводились християнські свята, які припадали на старі язичницькі. Саме так виник День всіх святих, котрий замінив собою Самайн. Звичні ж нам нині наряди з'явились після чуми, яка розповсюдилась Європою у 1347-48. Вона змусила населення, яке вижило, змінити ставлення до цінності життя. Після Чорної смерті у Франції з'явилася така традиція святкувати танці смерті, тобто, де люди намагалися переосмислити трагедію масової загибелі своїх близьких через такі жарти. І з'явилися театралізовані вистави, де люди наряжалися в костюми, костюм смерті, костюм короля, костюм чортів, відьом і так далі. Ще одна традиція – ліхтарі Джека. Перша згадка про них датована 1745 роком в Ірландії. Проте зроблені вони були з ріпи або турнепсу. Ірландці після голоду 1847-49 років масово мігрували в Сполучені Штати Америки і привезли туди традицію запалювати цього Джека, який відганяє духів. Да? І в Сполучених Штатах турнепс і ріпа не були настільки поширеними, тут були поширені гарбузи. Гарбуз всередині він пустий, на відміну від ріпи, тобто вирізати Джека стало легше. І, відповідно, в 19 столітті з'являється оця традиція Jack Candle, тобто традиція ходити з гарбузом. Історики кажуть, нині свято Геловіну більше про маркетинг, ніж про релігію, адже його традиції формувались сторіччями. Та наскільки це свято актуальне для здебільшого православної України, зокрема для Дніпра? Церква, вона про церковні свята. Вона не про державні свята і не про соціокультурні якісь феномени, вона про духовне життя. Яке має відношення церква до свята, яке до неї не має відношення? Немає ніякого. Тобто це на розсуд людини. Якщо вона вважає за потрібне, за розумне це робити, то нехай. Священнослужитель стверджує, що подібні свята людину ближче до духовності і єдності з Богом не зроблять. Думки ж дніпрян щодо цього розділились. Чисто, щоб з друзями відпочити, да, але щоб відмітити, готуватися – ні. Класно, класне свято, але якось не прийшлося готуватися. Ну, в школі там всілякі заходи. А вдома? Гарбузик там порізати, зробити таку мордашку. Ну, щось подумати. Та є гарбузик. Зробимо мордашку. Зараз оце нас покажете. Ну, то, я вважаю, ні, церковний праздник. Детальніше про те, як саме дніпряни готуються до святкування Геловіну, дивіться у наступних випусках новин.